Початок будівництва цього храму, Свято-Миколаївського костелу, що поклав основу монастиря отців Бернардинів у Бережанах, датується 1630 роком. Зводити його на горі Сторожисько почали з ініціативи Урсули Синявської, невістки Адама Єроніма Синявського, тодішнього власника міста, не на порожньому місці. На місці, де вже колись була церква Святого Миколая. Тому і цю гірку, і взагалі місто Бережани мають два покровителі. Тобто Святого Миколая і Антонія Падевського. Антоній відповідав, і в релігійному світі завжди вважають його таким помічником або захисником, помогти щось знайти, коли ми загубили або хочемо щось здобути. Загалом у храмі було три вівтарі. Крім присвячених святому Антонію Падевському та святому Миколаю, ще вівтар Матері Божої. Частина образів із них нині міститься у найбільших костелах Польщі. А храм у Бережанах прославився чудами оздоровлення, що відбуваються, кажуть, і нині. 21 липня 1683 року при костелі почав функціонувати і монастир Бернардинів, що проіснував до 1939 року. Допустити, аби зі стін храму, пристосованого під громадське приміщення, на вихованців колонії дивились лики святих, радянська влада не могла. Відтак їх забілювали, та розписи все одно проступали. Так їх і виявили. Це був ще Радянський Союз, і коли в цьому залі збиралося багато людей, а це був спортзал, це був клуб. Тоді, як звичайно, коли збираються людей, намокають стіни від пари, і через стіни, через вапно пробивалися очі і лики святих, котрі тут колись були намальовані, в пізнішому часі вони були забілені. Богослужіння у цьому храмі, що почав називатись «Церква притулинських мучеників», відновили у 2001 році. Та негайного ремонту вимагав дах, через діри у якому дощ та сніг нищили усе, в тому числі і дивом вцілілі розписи стін та стелі. В 2008-му церкву притулинських мучеників відвідав президент України Віктор Ющенко і подарував ліс для перекриття храму. Коли в 2010 році дах перекрили, взяли за дослідження розпису. Поставили рештування, зробили так звані зондажі. Розписи вже оглянули фахівці з Львівської національної академії мистецтв. За їх думкою, це високомистецькі твори, котрі виконані були давно і з ласки Божої не були або мало були реставровані, тому що були в свій час забілені або знаходилися під іншими дерев'яними виробами, котрі закривали їх. І коли ми їх зараз виявили, вони виявляються дуже високомистецької якості. Розписи наразі у рештуванні, та щоб їх можна було побачити у повній автентичній красі, потрібні гроші. І отець Михайло дуже сподівається, що меценати знайдуться, поки працюють львівські науковці. Взяли проби, щоб дослідити, щоб найперше виробити документацію реставрації, реставраційних робіт. Ні? І вже після тої опрацьованої праці, яка вона буде в документах, можна буде просити про поміч когось, бо це велика сума для того, щоб їх реставрувати або принаймні виявити, відкрити. Лики святих, які нині тільки частково відкриті, невдовзі стануть іконами для вірян, витворами великого мистецтва для майбутніх поколінь українців і багатством України, сподівається отець Михайло. А для вірян церква притулинських мучеників, коли Свято-Миколаївський костел на території Бережанської виховної колонії, відкрита щонеділі о 8:00. Саме тоді тут починається богослужіння.